можливість виступити. Якщо ви хочете, що вас не почули, то ви можете це зробити зараз. Проте я закликаю вас, прошу вас, займіть, будь ласка, місце в сесійній залі, я обов'язково вам надам слово. Ви розумієте, я не розумію. Дайте, будь ласка, 2 хвилини слова. Питання стосується всього міста. Це питання зонування. Шановний пане Дерев'янко, дві хвилини, будь ласка. Я надам вам слово. В цьому залі. Я хочу сказати, що миколаївці – це освічені, культурні люди. І якщо ця людина представляє миколаївців, вона повинна послухати миколаївського міського голову, зайняти місце у сесійній залі, і я надам звернення до вас. Не чіпайте його. Не було. Та не штовхайте його, залиште. Вся земля в цьому місці є. Я вже вийшов. Шановні журналісти, я прошу вас знімати мене та депутатів міської ради, аби отакий порядок, як робить ця людина, просто не мав права бути на правах міського голови. Я публічно заявив, що дам можливість виступити цій людині. Людина порушує порядок. Ні, я вже йому не дам слово, він вже його використав, тому, будь ласка, якщо він бажає вести себе так, пускай вже. Я впевнений, що ця людина не представляє миколаївців. Бо миколаївці – це культурні, освічені люди, які вважають, що порядок повинен бути в цьому. Як в веденні сесії.